«Вічно молоді серця». Саме таку назву мав концерт, який вихідними прийшов у Палаці культури Карачуни. Відкрили програму наймолодші вихованці закладу запальним танцем з парасольками. Вікторія займається вокалом вже 2,5 роки. У 12 вона самостійно вирішила, що хоче займатися саме цим. Тому і прийшла у гурток Палацу культури Карачуни. Я сьогодні співала пісню про кохання, про дівочу долю, про її перше кохання, про розлуку. Вона мені більш подобається. Легко співати для мене. На сцені виступили всі творчі колективи палацу. В залі не було вільних місць, адже відсвяткувати День молоді завітала більшість мешканців мікрорайону Карачуни. І в этом танці ми хотіли кожен показати, що у нас на душі. Либо інтереси людей, любов, радість, або злость, ну, агресивність. Ми хочемо всім пожелати бути завжди успішним, не останавливатися на достигнутому і завжди стрімиться вперед. Тепер виступи творчих колективів будуть відбуватись щосуботи. Можливо, це стане доброю традицією мешканців мікрорайону. Нагадаю, цьогоріч перед початком нового творчого сезону Палац культури Карачуни був повністю відреставрований. Сцена, фоє, нова апаратура, зручні крісла, освітлення і європейський сквер ззовні. Все це стало можливим завдяки масштабному проєкту криворізького нардепа Костянтина Усова. Галина Ганзенко, Роман Кравченко, Перший міський.